мама, буде не війна, буде щось страшне. Мати військовополоненого Михайла, шепетівчанка Ольга Пендюр, до акції «Поверніть героїв з полону» долучається не щоразу. Каже, цього разу приїхала, бо взяла відпустку. Її син розповідає, з 2015 року служив у полку «Азов», потрапив у полон разом з іншими захисниками Маріуполя. Приїхала підтримати і дівчат, і побачити, бо, можливо, хтось щось, знаєте, є новини. Їх вивели в травні місяця. Він вийшов і каже, мам, 3-4 місяці. В полоні, я не знаю, що з ним, де він. На 5 травня 23-го року були дані, що він в Донецькому СІЗО. Останнє, пригадує, з сином спілкувалася у червні 2022 року. Тоді він надиктував список з 15 хлопців, які разом з ним були у камері. Коли він був в Оленівці, він 4 рази дзвонив з Оленівки. Я не знаю, яким чином вони пронесли телефони. Після вибуху, як стався теракт в Оленівці, більше не було дзвінка, але мені прийшло, я додзвонилася в СБУ, дзвонила і подавала в НІП, то в списках загиблих і в списках поранених його не було. Я не хочу героя, щоб мені привезли. Знаєте, як кажуть, на щиті. Це 94-та безстрокова акція «Поверніть героїв з полону», яка відбувається щоп'ятниці у середмісті Хмельницького, каже її співорганізаторка Надія. Цього разу до неї долучився 31 учасник. Щотижня збільшується кількість учасників. Просто це так візуально на акціях не завжди видно, але якщо так подивитись, то щодня там пишуть, додайте мене в групу. В когось безвісти зниклий, в когось там вчора, в когось рік тому. Люди просто дізнаються про нас. На жаль, так як обмінів, повторю, не відбувається, то кількість полонених та безвісти зниклих тільки збільшується. Про акцію знає, як може підтримує її, каже хмельничанка Ірина, хоча додає, і не є її постійною учасницею. Звісно, як бачу такі акції, обов'язково фотографую, виставляю сторіс, відмічаю з хештегом Free Азов, аби люди не забували, що наші герої, які зараз в полоні, вони оберігали, захищали нас, і ми не повинні забувати про них. До акції, каже хмельничанин Валерій, долучився вперше. Хотілося б, щоб чим більше людей це побачили і також підтримували це все. За словами співорганізаторки акції «Надії», їхня акція є закликом до суспільства пам'ятати про наших захисників, що перебувають у полоні. Чергова акція відбудеться наступної п'ятниці, 7 червня. Михайло Жило, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.